відбулася така, бачите, популяризація професії лісівника. І такі профорієнтаційні заходи ми проводимо систематично. Сьогодні в нас були вихованці Ківерцівського учнівського лісництва. Я думаю, що дітки залишились задоволені. Звичайно, такі заходи будуть продовжуватися в нас. І це не єдине учнівське лісництво, яке сьогодні в нас побуває. Ми плануємо цілий цикл таких зустрічей з науковцями та лісівниками. Профорієнтаційна робота проводилася не лише для того, щоб залучити дітей до галузі, до роботи в галузі, а й для того, щоб і далі надалі розвивати в них цю любов. Любов до природи, вона повинна жити в серцях кожного. Цікаво є те, що сьогодні лісова галузь стає більш перспективною, і в нас відбувається розвиток її на кафедрі лісового та садово-паркового господарства. У нас навчається дуже багато студентів, які прийшли до нас як представники уже сімейних династій, чиї, наприклад, батьки і діди вже працюють в цій лісовій галузі, передають свій досвід молодшому поколінню. Питання вибору професії сьогодні стоїть дуже гостро, тому що на весну ми отримуємо багато випускників, які будуть визначатися із своєю майбутньою професією, з майбутньою фаховою підготовкою. І, зокрема, хотілося б, щоб більше людей обирали якраз професію, яка пов'язана із лісом, із діяльністю в лісових господарствах, а також в садово-паркових об'єктах.